у доступний кредит. Від початку року понад 5 тисяч родин отримали позику на власне житло за державною програмою «Єоселя». Сума кредитів склала майже 9 мільярдів гривень. Про це повідомили у Міністерстві економіки. Скільки загалом українців змогли придбати житло за ці кошти? Які категорії громадян найчастіше звертаються до пільгового кредиту і кому найбільше видали? Про це поговоримо далі з Оленою Шуляк, головою Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Я вітаю вас в нашому ефірі. Доброго вечора. Пані Олена, давайте почнемо з цифр. За увесь час роботи програми «Єоселя» скільки родин змогли отримати кредити і яка загальна сума? Давайте по порядку. Програма «Єоселя» стартувала осінню 2022 року. Дуже активно, коли була відкрита можливість користуватися масовою іпотекою, це був серпень 2023 року. І мені здається, що вже сьогодні ми можемо підбивати перші підсумки цієї програми, тому що вже майже рік вона діє як масова іпотека. За цей час майже 12 тисяч українських родин скористалися такою можливістю, наданою від держави, тому що, я нагадаю, пільгові ставки використовуються при цьому іпотечному користуванні. Для певних категорій осіб пільгова ставка складає 3%, для масової іпотеки – 7%. І на сьогодні держава вже з державного бюджету використала більше, ніж 18 мільярдів гривень для того, щоб підтримати саме цю програму. Здебільшого цією програмою, звичайно, користуються військовослужбовці, користуються працівники всіх силових відомств. А я нагадаю, що можуть користуватися і працівники Національної поліції, і Служби безпеки України, і ДБРу, і прикордонної служби. І на сьогодні саме ця категорія, яка користувалася пільговою іпотекою, складає більше ніж 50%, а саме 6671 українську родину з цієї категорії. Дуже добре, що програма «Єоселя» відкрила нові можливості за відсотковою ставкою 3% отримувати іпотеку для таких категорій громадян, як наші педагоги, як наші науковці, як наші медичні працівники. До речі, всі ці категорії повинні обов'язково працювати в закладах або державної, або комунальної власності. І так, педагоги, це більше ніж 1000 людей, родин отримала таку можливість користатися державною програмою. Більше ніж 950 медичних працівників уже нею скористалися. Ну, науковців трошки менше, це 221 українська сім'я саме за цією категорією. Трошки гірші новини для таких категорій, як внутрішньопереміщені особи, тому що станом на 17 липня лише 221 родина з внутрішньопереміщених осіб змогла скористатися такою програмою. І невтішні статистичні дані для наших ветеранів, тому що лише 187 ветеранів змогли скористатися державною програмою «Єоселя». І це, до речі, говорить про те, що на сьогодні ми вже можемо проаналізувати всі плюси і мінуси програми і скоригувати її. Я впевнена, що Міністерство економіки обов'язково це зробить, тому що, як ми бачимо, вже із статистичних даних для внутрішньопереміщених осіб і для ветеранів ця програма не є масовою, а так точно не повинно бути. Ми, до речі, нещодавно розбиралися, чому так мало внутрішньопереміщених осіб скористалися цією програмою. Причина дуже проста. Виявляється, уряд в постанові прописав вимоги до житла, які можуть брати в іпотеку саме внутрішньопереміщені особи. І там чітко прописано, що таке житло повинно бути не старіше, ніж 3 роки. А ми всі добре розуміємо, що наші внутрішньопереміщені особи, вони точно не знаходяться у великих містах лише, де було активне будівництво, вони знаходяться і в невеличких населених пунктах, і там просто практично неможливо знайти житло, яке не старіше 3 років. І я думаю, що Міністерство економіки повинно на це звернути обов'язкову увагу і відкоригувати, як і для інших категорій, як для медичних працівників, як для педагогів, як для науковців, як для військовослужбовців, змінити цю норму як на таку, щоб житло можна було купувати, яке не старіше, ніж 10 років. Також
Також ми будемо готувати відповідні пропозиції до уряду, тому що ми вважаємо несправедливо, що до наших ветеранів застосовується ставка 7%, а не 3%, як для педагогів, медиків і військовослужбовців. Мені здається, що саме наші ветерани заслуговують на те, щоб в них були також такі умови, як для вище зазначених категорій тих людей, які скористалися вже державною програмою «Є-оселя». Пані Олена, ви дуже розлого розповіли про програму «Є-оселя». Давайте перейдемо до іншої теми. Власне, спільно з Міністерством відновлення України та у співпраці з ВГО «Інститут Республіка» ви були ініціаторкою публічних консультацій щодо зміни у засаді житлової політики України. Розкажіть, будь ласка, про мету цих консультацій. Ми провели дуже обширні публічні консультації, залучали перш за все представників органів місцевого самоврядування, залучали тих людей, які стоять в десятиріччями вже в чергах і так і не можуть отримати житло, залучали і внутрішньопереміщених осіб, залучали осіб з інвалідністю, залучали всіх тих, хто на сьогодні дуже хоче, щоб їхнє житлове питання нарешті зрушилося з місця. А на сьогодні в Україні є два надзвичайних виклики. Перший виклик – це повномасштабне вторгнення. І ми бачимо, що в результаті великої війни Росія нам зруйнувала те, що ми будували протягом 5 років. На сьогодні вже зафіксовано більше, ніж 50 мільйонів квадратних метрів або пошкоджені, або в категорії зруйнованих. І це якраз говорить про те, що підходи до житлової політики, вони повинні змінюватись. Ну, а другий виклик – це, звичайно, виклик, який пов'язаний з нашою євроінтеграцією. І, звичайно, в Україні, яка вже на швидкими темпами входить до Європейського Союзу, повинно діяти перш за все європейське законодавство. Пані Олена, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Про це обов'язково. Змінюємо старий житловий кодекс, який був ухвалений в Україні ще в 1983 році, і пропонуємо нове житлове законодавство, яке вирішить проблеми мільйонів українців. Дякую вам дуже за цю розмову. Обов'язково повернемося до цієї теми наступного разу. Я вам дуже вдячна за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися сьогодні до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, це була Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.